суддя не дає. Порушення на команді. Наш Коваль збив. Нічого не було. Мячик попадає у нашого фоторепортера. Ух, опасный момент. Темп трохи спав, зжився. Бойці воно вже так направились. Опять опасный момент. Лиг повинен был становиться 3-0. Покуль ніякий. Центр дает принимать. Гульня, як ми бачимо, без фолу почалася. Напруженная. Але с перевагой Винегрет. Який невероятний пас. Добрый удар. Вельми выделяется в команде Мираэля 17 номер. Я ставлю, что в этой игре он еще забьет свой гол. Я ставлю тотал 5,5 больше. Снова неплохие. Построил. Але снова мимо ворот. Блин, подобается мне комбинационная игра Винегрета. Який момент. Лиг мог становиться 3-0. Але добрая игра вратаря Брамника. Покуль не може Мираэль вийти своєї полови праз комбінацію. Але, як ми знаємо, вони починають гуляти тільки з другого тайму.
за нами уже наблюдает 5 глядачов. И мы напоминаем, что это другая полуфинальная гульня, в якой сустракаються Вінігрет і Міреель. Лік 2-0 в пользу Вінігрета. На користь. І знову опасний момент. Опасный момент. Пишите в комментариях, что вы думаете на конт итогового лику в этой гольне. Мне здається, что Міреель ще заб'є. Але покуль Вінігрет показує вельми видатну гульню. Ой, знову помилка бранника. Після таких голов. На ура Міреель зможе щось показати. Вирівняли ми гульню, але помилка бранника. І счет і лік становиться 3-0. Одна команда супроть. Уже вела з ліком 3-0 після першого тайму, але зустріча закончилася з ліком 3-3. Это была гульня с земляками. І покуль Вінігрет вельми добре виглядає. Не опускай Міреель за свої полови. Нагадываю, лик 3-0. Коментаторам этой зустрічі треба буде перепинку пойти погадати учебник по білоруській мові. Почнем с самого початку. Ой, який момент 17-го номера. Але вельми добра командна ігра Вінігрета. Поджали Міреель Вінігрет. Вельми добра лева 18-го номера. Але покуль не знаходиться на допомогі своїх сябров. Больше активности треба добавить команде Міреель. Да, покуль они на одном месте стоять. Это большое место. Один раз не прошел, другий раз залетел. Цитата Артема П'янковського. О, а от зараз була добра гульня, контратака. Але все страхується. Да, открылся. Закон футбола на коротке. Ой, нужно бить. Удар, гол! Як я вам говорив ваш коментатор, ставлю на гол от 17-го номера. Вельми добра гульня. Здається, Міреель. Камбэк. Буде ще один камбэк. Артем, что думаешь, будет ли камбэк в очередной раз? Извиняюсь, за белорусский. Вельми тяжко розважати, але тотал 5,5 больше. Залетає почти ще у першому таймі. О, это была опасная гульня. Конечно.
Пакуль ён выглядае перапугана пасля сваёй памылкі, павінен забрацца. Удар! Вельмі добры момант. І гэта канцоўка першага тайма. І ваши каментатары таксама ідуць на перапынак. Заставайце з намі. Ставьте лайки, пишите комментарии. Што думаеце наконт фінальнага ліку ў гэтай гульні? Лік 3-1 на користь команди Вінігрет. Павінны нешта змяніць у сваёй гульні каманда Мірэль, каб пераламіць ход гэтай сустрэчы. Калі хто не ведае, першая паўфінальная гульня завяршылася з лікам 3-1. Землякі атрымалі перамогу над камандай Савіо. А ў гэтай сустрэчы таксама лік 3-1, але пасля першай палавіны. Пачынаецца другі тайм. Команда Вінігрет разыгрывает мяч. Пополнение у команде Виннипред.
коментатор. Гэтага матчу Стасевич Віталій, Артем Бянковський. Пачаўся другі тайм. За атак Мірэля. Уже тайм давно почався. Ліп 3-1. Пробачаю. Нас здимає, Віталій. Який удар! Ой, який гол! Капітана Вінігрета. 4-1. Там вельми тяжко зраўняцца. І зноў перахват. Добрый стрэл. І гэта новы гулец у камандзе Вінігрета. У перерыву я могу даць вам інсайдерскую інфармацыю. Быў по дорозе на гэту гульню быў спынен гаишниками нашего города, таму паспеў тут толькі на другі тайм. Жарт від коментатора. Гэта была інсайдерская інфармація. Які добрый! Комбінація. Вельмі сподобається мені робота арбітром на гэтым турніры. Праца. Пробачаю. Вельмі спокойный, нікого не слухає. Вельмі добре. Не. Здається, ігроки Мірелі повинні змінити воротаря на Полягова. Бо нема у його доброго стрелу, як поразити ворот. Як моцно забігали гульці Міреля. Вельми тяжко. Вінігрету вийти своєї полови. Але це той гулець, який може поставити в корпус. Это не футбол. Фізично вельми добре виглядає гульця Вінігрета. Який перехват, удар. Не, Брамник на сей раз. На гэты раз выратовывая команду. Оу, який сейв. Нічого не було, нічого. Повинен був 17 номер бити. Але як у кожній гульні, він падає в тим моменті, коли його не трогають. Страсті накаляються, але це футбол, а не балет. Желтая карта. Вельми добрая работа от наших судей.
стрел. О, добрый стрел. Повинен был забивать 9-й номер. Добрый пас. 17 номер выделяется в этой команде. Это желтая картка. Повинна быть. Это уже другая желтая картка у Миреля. А еще говорят, что земляки команда с самая палящая команда. Але не. Мирель уже 2 карты получил. Не зрозумели друг друга. Это была гульня рукой. Я лишь лез суддя. Где было тяжко. Побачить этот момент. Это гол 4-2. Вельми добро, вельми добро. Прижали Мирель. Я лишу, что они еще могут сравнять шлику в этом матче. Треба брать тайм-аут, я лишу. Але ми бачимо, що лідери віддихають на скамейці. Вельми жесткая гульня. Забавный момент. О, нет. 5-2. И весь пыл Миреля охладили. Класний момент. Добрая комбинация. Какие комбинации повинен был забивать в лес Миреля. Проспас выходит из своей половы. Никаких выносов. И это вау, это блестяще. А тот зашел. И это наш комментатор Артем Битковский, который сказал, что в этом матче будет забито больше 6 голов. 6 и более голов. 5-3 лиг наша встреча. Опасный момент. Яшчэ один гол и будет вельми напружена гульня. Не забивая капитан Винегрета. Бачимо Вінігрет володає м'ячом, не дає. Так само мы бачим, что произошла смена Крамника в Миреля. Я не повинен грати з своего Крамника. Добре, давав. Боєць Вінігрета. Олег, это было прочитано как открытая книжка.
Какая комбинация! Трохи розгублено виглядає Міраель. Ай, повинен бы отдавать. Что за выход своей половины? Это перехват мог произойти, але не. Добро зубрил. Гулец винегрет. Ось ми бачимо удар, перший удар Брамника. Не так много часу застається до конца в этой гульні, вельми цікаве. Треба навалювати ворота в команді Міраель. Але не з такими помилками. Опять помилка. Знову помилка. Не можуть висити свої полови. Ось, гульня про Брамника. Вельми добра гульня. 17-го номеру повинен бити. І знову. Добро. Гуляє добро. Один тащит свою команду у финал. Это был фол. 5-3. Окончательный лік этого матча. А ми з вами побачимося у суботу на гульні за третє місце, в якої згуляють Міраель і команда Савіо, а фінал на закуску. Самая лепшая игра земляки Винегрет. Побачимося у суботу.